катували тут різними способами, били дуже сильно, били і руками, ногами, всім, чим тільки, ну, палицями гумовими, всім, що фактично потрапляло під руку, катували струмом, заливали воду в горло, позбавляли. Потім прийшли до мене з цим електротоком. Помімо цих, що наручників на мені все рівно були, вони мене ще цими будівельними стяжками скрутили руки, ноги, положили на пол і до мізинців прицепили клеми і били отак. Я лежав на полу і били цим електротоком. На початку, коли мене сильно били, перші ці дні, в мене навіть була ідея покінчити з собою, тому що, ну, там на, в цій камері, де мене тримали, там і куски стекла валялися на полу, і гвоздь ржаві, і все. Але думки про сім'ю, я думаю, що я витримую все. Думаю, якби вони хотіли мене вбити, то вони б мене вже вбили. Це примушували росіяни наших затриманих кричати, коли відкривалися двері. Також зобов'язували всіх вивчити гімн Росії. Ось також він у нас тут на стіні написаний.